Американський бізнесмен родом з Тернопільщини Юрій Куц створив благодійний фонд, щоб допомагати Збройним силам України. Чоловік прожив у США 14 років, там заснував логістичну компанію. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, вирішив волонтерити. Шок, біль, перші думки, їдемо до Байдена, Вашингтон, зібрали за мітинг, поїхали до Байдена зразу. На мітингу біля Білого дому тоді зібрали 16 тисяч людей, каже Юрій. 15 березня я вже був в Німеччині, я вже був на фабриці по бронежилетах. Перші 20 днів це була така спонтанна закупка, а потім через 20 днів ми вже сформувалися, ми діємо конкретно по категоріях. Це каски, це жилети, це в нас були рукавиці і потім виникла ще форма. Благодійний фонд «КУЦ» об'єднує українців, діє у Сполучених Штатах, Польщі та Україні. Юрій розповідає, спочатку купував амуніцію в США, а потім вирішив почати виробництво в Україні. Чому я маю американські кошти, долари вливати в Польщу чи в Америку? В них досить. Ми вливаємо в Україну, ми даємо українському виробнику. Наші ж люди не гірші. Наша фабрика має тканину, наша фабрика має робочу силу, наша фабрика пошиє не гірше, а ще й дешевше. Юрій показує форму, яку шиють для військових. Я привіз отакі штани з США. На основі них ми будемо відшивати форму для наших військових. Отака плитоноска – це зразка США. Ми прислали, були десь 3 тижні назад, ми прислали отаку плитоноску, відшили в нас на фабриці. Матеріал кордура, дуже зручний, маємо тут для автоматів, для пістолетів. Усе виробляють відповідно до запитів військових. У липні, каже, планують пошити 500 комплектів військової форми. Це коштуватиме $60 тисяч. Це футболка. Штани, але штани з наколінниками, вони зараз на фабриці, вже ми дали їм на пошиття. Потім кітель і сорочка. Сорочка – це по центру спеціальний матеріал, а по рукавах йде отакий матеріал котоновий. Зараз ми чекаємо зразки з фабрики, їх одобрюємо, військові їх одобрюють, і ми вже шиємо 500 одиниць. Фонд допомагає перш за все військовим на першій та другій лінії оборони, каже Юрій. Їм вже передав 2000 плитоносок і рукавиць та 3000 жилетів. На кожному жилеті, каже, планують робити спеціальні нашивки. На жилеті буде написано «КУЦ об'єднує українців», це наш благодійний фонд, і не для продажу буде вшито. Тобто це буде зразу відомо усім, що це є для допомоги нашим військам, нашим захисникам. На сьогодні Юрій Куц віддав на армію понад $300 тисяч власних коштів. 90% бізнесу працює зараз на ЗСУ, на наших захисників, на потреби нашої оборонної системи, чим ми можемо. Я не вирішував, це тут. Взяв квиток, приїхав. Тут не потрібно вирішувати, тут потрібно допомагати і вже. Думати будемо, коли переможемо. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.